На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, про таке. Влада йде на контакт. Чи стане вона ближче до людей завдяки новим контакт-центрам? Це дозволить до мінімуму звести правовочки, скажімо, обробки цих обращень і улучшить качество обращення. Не карають, попереджають. Акція тижня рідаївців не гривнею, словом дисциплінують порушників. Ваші документи, будь ласка. Ви порушили пункт правил 2-3Г, не представлені рівнями безпеки. Ви розумієте, що це ваша лічна безпека? Аби пічка дарувала тепло і затишок, як правильно обігріти своє помешкання? І отак от в пічку, так от я. Так от підпалюю трошки, дровішки, які загорілися. А тепер докладніше про ці та інші події. Контактні центри в регіони. До 400 тисяч звернень від громадян за рік приймає урядовий контактний центр. Українці можуть отримати відповіді на свої запитання, зробити зауваження щодо роботи представників влади або внести пропозиції, лише набравши телефонний номер. І так прийнято рішення створити ще 17 контактних центрів у перспективі. Вони запрацюють в усіх областях України. Ви, мабуть, знаєте, що в останні роки ми работаем над открытым правительством, электронным правительством. И это позволит до минимума свести правоочки, скажем, обработки этих обращений и улучшить качество обращений. Щодня на дорогах України гине 14 людей і більше сотні зазнає травм. В нашій області за 10 місяців загинуло більше 130 черкащан. Півсотні з них – пішоходи. Це удвічі більше, ніж торік. Часто це трапляється через нехтування водіями правил дорожнього руху. Вони не пропускають пішоходів на переходах, розмовляють за кермом по телефону та забувають пристебнутися ременем безпеки. Дисциплінувати таких водіїв покликаний тиждень безпеки, що триває в Україні. Третій день співробітники ДАІ чатують на черкаських дорогах з єдиною метою – підвищити рівень безпеки руху. І не втомлюються зупиняти водіїв, які їздять непристебнуті паском безпеки. Ваші документи, будь ласка. Ви порушили пункт правил 2-3Г, не представлені рівнями безпеки. Ви розумієте, що це ваша лічна безпека? Та, взагалі, постійно стараюся соблюдати правила дорожнього рухання, пристібаюся, це просто задумався, як-то не зобразив пристібнутися. Не нарушайте більше. Спасибо, не буду більше. Щасливої дороги. Те ж саме і з розмовами за кермом по телефону. Водії іноді не кладуть слухавку, навіть після того, як зупинив інспектор. Давайте, я перезвоню. Ми просто з роботи позвонили там, що я взяв трубку. Більш не буду, чесне слово. Непокоїть інспекторів і культура учасників дорожнього руху. Водії не пропускають пішоходів навіть там, де є відповідні знаки. Пішоходи ж часто самі стають винуватцями аварій. Цього року 13 черкащан загинуло під колесами авто. У більшості випадків через те, що водії-порушники так і не зупинились, аби надати потерпілим допомогу. Дуже багато людей, які зникають з місць дорожньо-транспортних пригод. В цьому році це вже зареєстровано 43 дорожньо-транспортні пригоди, з яких водії зникли і не оказали допомогу потерпілим. Значить, якщо б вони оказали першочергову допомогу, то, мабуть, люди залишились живими. Водіям пояснюють, під час ДТП при лобовому зіткненні ремінь безпеки зменшує ризик загибелі людини у 2 рази, а при перекиданні автомобіля – у 5 разів. При цьому телефонні розмови під час кермування можуть призвести до летальних наслідків. У рамках тижня безпеки порушників правил лише попереджають про їхні недоліки і відпускають. Але закінчиться акція і на них знову чекають штрафи. Саме менше порушення – це за ремінь безпеки, у нас 51 гривня. За ненадання переваги руху пішоходам, що не пропускають водії, 255 гривень. А розмова по телефону – 510 гривень. На даний час ми водіїв попереджуємо. В управлінні ДАІ сподіваються, тиждень безпеки підвищить свідомість учасників дорожнього руху, адже залежить вона від кожного. Лідія Миланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Прийшли холоди, люди почали топити груби. Разом з цим стали горіти і їхні будинки. Зазвичай в осінньо-зимовий період різко збільшується кількість побутових загорянь.
Більшість з них через аварійні печі та їх неправильну експлуатацію. На Черкащині за останні півтора місяці сталося понад півсотні пожеж. Одна людина загинула. Щоб роз'яснити людям, як правильно доглядати за піччю, пожежні інспектори вирушили в села. До таких наслідків призводить нехтування найпростішими правилами безпечного поводження з вогнем. На Черкащині з початку року сталося вже більше тисячі пожеж. В них понад півсотні людей загинуло. П'ята частина із них виникли від необережності поводження громадян з електронагрівальними приладами та від порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення. Найбільше від своєї недбалості постраждали жителі Уманщини, Золотоніщини, Городищенського, Черкаського та Смілянського районів. Переважно це були люди похилого віку, соціально незахищені та ті, хто зловживають спиртним. Щоб попередити нещасні випадки в майбутньому, рятувальники заходять до кожної оселі, де користуються піччю, аби розказати і показати, як безпечно нею користуватися. І отак от печка, отак от я. Отак от підпалюю трошки. Дровішки ці загорілися. Ніні Мартинюк, 73. Все своє життя жінка користується грубою. Каже, газ не проводить принципово, адже їжа, приготована на вогні, значно смачніша, а випічка пухкіша, переконана господиня. Пожежі не боїться. Каже, добре знає, як доглядати за піччю і плитою. Ще й інших навчити може. Я сильно багато не кладу, щоб диму не було, щоб не було чаду. Ну, потім закриваю, потім ставлю кастрюльки такі, чайничок. От. Сажа потрушена, сталевий лист на місці, а от плиту не встигла підмазати. Інспектори рекомендують жінці не зволікати і довести пічний пристрій до ладу. А от у 86-річної Ніни Хоменко на лежанці поряд з плитою лежить ковдра та одяг. Рятувальники кажуть, це небезпечно, адже якщо іскра потрапить на тканину, остання може зайнятися. На печі, по-перше, не можна класти горючі матеріали, горючі речі. Значить, розташовувати горючі матеріали та рідини на топковому листі. Щоб старенька бува не забула, як правильно доглядати за плитою і грубою, інспектор дарує їй пам'ятку. Залишу вам от таку правила експлуатації приладів опалення. Це хто? Ви прочитаєте. Представники управління Держтехногенбезпеки переконують, правила безпечного поводження з приладами пічного опалення не складні і виконати їх може кожен. Потрібно потрусити сажу з димоходів та печей. Стіни на горищі, через які проходять димові канали, повинні бути заштукатурені та побілені. Фахівці нагадують, перед плитою обов'язково має лежати сталевий лист. Гарячий попіл під час утилізації треба заливати водою. Піч також не можна залишати без нагляду чи на дитину. Виконання цих простих правил збереже не лише майно, а й життя. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Ви дивитесь Черкаську службу новин. Далі у випуску про таке. На порозі заморський гість. Ще не пізно захистити від вірусу грипу своє здоров'я і гаманець. Перспективна спеціальність. Вони вчать правильній вимові, і ця праця гідно поціновується. Викривай, а тепер говори. Смотрите, у мене вийшло от так. От так шумять листочки. Читати із задоволенням, як дітям прищепити любов до книги. От мене зацепило якийсь розказ, казка, і там типа щось потерялось, і от мені захотілося це читати. У Черкасах родина Олена Івченко бореться за життя доньки. Проблеми зі здоров'ям у дівчини почались 13 років тому. Весь цей час лікарі не могли поставити їй діагноз, але 2 роки тому медики таки винесли вердикт. У Олени нейрофіброматоз головного мозку. Це доброякісні пухлини, які швидко ростуть і пригнічують функції мозку. Зараз 25-річна дівчина не бачить та самостійно не може ходити. Надію на повноцінне життя Олені дали за кордоном. Німецька клініка готова провести необхідну операцію, але грошей у родини на неї немає.
Це Оленка до хвороби. До хвороби з маленькою племінничкою, яка в нас народилась, якій рік і два місяці. Мама Оленки вкотре зі сумом переглядає сімейні фотографії. На цих світлинах її донька ще ходить і може бачити. Проблеми зі здоров'ям у неї почалися ще у 12 років. Зараз дівчині 25. Увесь цей час лікарі не могли поставити дівчині правильний діагноз. Лікували то від герпесу, то від нейроінфекції. Але результатів це так і не дало. У 2010 році погіршення здоров'я змусило нас звернутися в клінічну лікарню Феофанія, пройти там обстеження і, на превеликий жаль, почути той діагноз, який ми почули – нейрофіброматоз головного мозку. Нейрофіброматоз – це доброякісні пухлини. Вони стрімко ростуть та придушують функції окремих ділянок мозку. Через цю хворобу за 2 роки Оленка повністю втратила зір та можливість самостійно пересуватись. Моя Гаруся, моя Гаруся. Хазяйка така вредна, гулять не вводить цей час. Да. Німецька вівчарка Джина зараз єдина подруга дівчини. Пес ні на мить не відходить від своєї хазяйки. Хворіючи, Олена з відзнакою закінчила школу та університет. Мріяла про повноцінне життя. Але недуга не відступає. Мріяла йти на роботу, працювати на роботі, спілкуватися з людьми. Ну, наверное, каждый нормальный человек и каждая девушка мріяла про те, щоб создати сім'ю. Я не можу ні ходити сама. Мені обов'язково потрібна чиясь допомога в усьому. Дівчині можна було б допомогти, аби лікарі виявили хворобу на ранній стадії, каже нейрохірург Сергій Алексєєв. Якщо це захворювання становиться зрозумілим врачам на ранніх етапах, коли опухолі небольші, і коли їх там, скажімо, немного, одна, дві або три опухолі, цим людям можна реально допомогти, удалити опухолі, і вони будуть жити. Зараз в Олени більше 5 пухлин. Операції з їх видалення в Україні майже не практикують. Надію на повноцінне життя дівчині дали за кордоном. Нещодавно вона пройшла обстеження у клініці Німеччини. Там сказали, можуть провести операцію, яка б повернула Олені зір. Але коштує вона майже 40 тисяч євро. Таких грошей у родини немає. Тому люди змушені звернутися по допомогу до усіх небайдужих. Ірина Максименко, Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Для охочих допомогти дівчині – реквізити на ваших екранах. Реквізити Приватбанку, номер картки 5211 5373 18 18 44 00. Призначення платежу – благодійність. Утримувач – Івченко Валентина Михайлівна, мама Олени. Продовжуємо. Хочете не захворіти на грип – зробіть щеплення. Сьогодні на Черкащині вже майже 4 тисячі осіб захистилися від цієї підступної недуги. Половина з них – медики і освітяни. Фахівці запевняють, нині вакцинування – найкращий спосіб захистити себе від інфекційного захворювання. За 2 тижні після щеплення у людини виробляється імунітет до хвороби. Микола Тищук третій рік поспіль вакцинується від грипу. Він працівник обласної санепідемстанції. Каже, вже й забув, як то воно хворіти. Ніяких ускладнень після вакцини не було. Я хочу сьогодні всіх закликати зробити цю вакцинацію, тому що на сьогодні це найефективніший метод профілактики грипу. Імунітет формується за 2 тижні після щеплення, тож зробити його варто до початку епідемії грипу, радять медики. Придбати вакцину можна в мережі комунальних аптек. Вартість однієї – близько 100 гривень. Це вакцина виробників Франції, Нідерланди, Німеччини. У нас є вакцина ваксі-гріп. І людина, якщо бажає щепитися, вона повинна в першу чергу звернутися до лікаря, порадитись, тому що є і протипокази, звичайно, але повинен лікар визначити, чи можливо людині щепитися. Людмила Воропаєва більше 30 років працює у пункті щеплення Черкаської поліклініки. Каже, з кожним роком все більше свідомих людей рятують себе від гострого інфекційного захворювання. Особливо звертаються пожилі. Вони якось більше хвилюються своїм здоров'ям, тому що, ну ви ж самі розумієте, вони кажуть, нам лікування буде стоїти потім дорожче, ніж ми заплатимо за прививку. И где-то уже в течение лет 5 у меня несколько семей, где-то семей 15 ходят постоянно. Щорічно на Черкащині на гострі респіраторні вірусні інфекції хворіє близько 150 тисяч жителів. Нині від грипу вже щепилося майже 4 тисячі людей. Вакцинуються вони активніше, ніж минулоріч, констатують лікарі. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
14 листопада світова спільнота відзначає Міжнародний день логопеда. Ця професія вже за кілька років буде однією з найпотрібніших у світі, прогнозують фахівці. Лише в Україні допомоги логопеда потребує майже половина дошкільнят. Про важливість правильної вимови – Ірина Васюра. Закривай, а тепер говори. Молодець, смотри, у тебе вийшло ось так. Ось так шумять листочки. Ось так. Сьогодні 4-річний Микита вперше прийшов на заняття до логопеда. Нещодавно його батьки помітили, хлопчик погано вимовляє деякі шиплячі. Вирішили не зволікати і одразу звернутися до спеціаліста. Но мне кажется, чем раньше, тем лучше. Поэтому у ребенка должна быть, когда ребенок вырастет, должна быть красивая речь. Вот. Ему будет легче в общении с людьми. Вот. Комплексов не будет, потому что у детей развиваются тоже по этому поводу комплексы с возрастом. А от 5-річний син Тетяни Колосової займається з логопедом уже другий рік. До спеціаліста батькам порадили звернутися під час профогляду в дитячому садочку. Нині маленький Олексійко вже гарно вимовляє складні слова. Майстерня. Майстерність. Молодець. Я бачу покращення. Ми вже змогли вимовляти всі звуки. От і зараз працюємо над іншими завданнями. А якщо взяти дітей з дитячого садка, то в нашій підготовчій групі, в старшій, у нас багато дітей, які входять уже на заняття підготовки до школи, да, вміють писати, читати, але не вимовляють звуки. Виправити мовні дефекти різної складності можна, займаючись з логопедом, від місяця до декількох років. Важливо вчасно звернутися до спеціаліста, адже затримка мовного розвитку може призвести до зниження інтелекту дитини, каже спеціаліст. Так даже врачи некоторые говорят, выговориться до 5 лет. Это все грубая ошибка. Потому что в год у ребенка должны быть первые слова, в 2 года должна быть фраза, а в 3 года ребенок должен маленький стишок короткий, короткую сказочку там про курочку я бы уметь рассказать. Если нет, родители должны насторожиться. Нині половині дошкільнят мають мовні вади. Такі ж проблеми є у кожного 7-го учня молодших класів. Втім, вчасно допомогти їм складнощі через відсутність кваліфікованих спеціалістів. У загальноосвітніх закладах області працює лише 65 учителів-логопедів. Один на кілька шкіл. В ідеалі треба, аби кожна мала такого фахівця. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Сучасний учень із книгою – рідкість в українських школах, однак не дивина для однієї черкаської школи. Там дітей з малку педагоги привчають до читання. В ігровій формі зацікавити учнів до літератури їм допомагають і студенти місцевого вишу. Як саме прищеплюють любов до книги, знає Віта Зорич. Звичний урок у школі на пригодницьку мандрівку перетворюють студенти. На 40 хвилин чотирикласники поринають у казкову повість. Це твір Чарлі і шоколадна фабрика Руальда Дала. На партах книги всесвітньо відомого автора, у класі улюблені герої. Нам образ допомагає, щоб увага глядачів, а саме наших школярів, була привернута саме до цих конкурсів. І вони дійсно краще справляються з ними. Загадки, ребуси та конкурси, а у їх розгадках таємниці улюбленого твору, дві команди школярів на випередки поспішають знайти правильні відповіді. Все. Команда переможців тріумфує, вони отримують щасливий бал. Скажіть, будь ласка, який зріст у ваших батьків? Такі заняття в ігровій формі позитивно діють на школярів, вони надихають їх на читання, переконані ініціатори акції. А ще одним з ефективних методів у цьому класі є власний приклад вчителя. Насамперед, інтерес самого вчителя. Я зробила таким чином. Я прочитала і сказала, мені це вдалося зробити, там, наприклад, за 3 години. Вони кажуть, ну так це ж ви. А я кажу, ви спробуйте, у вас теж вийде. Ці учні у день читають до 40 сторінок, а деякі всезнайки навіть і до 100. Вони знають твори як українських, так і зарубіжних авторів. На літературу щодня витрачають по кілька годин і роблять це не з-під палиці, а із задоволенням. От мене зачепило якийсь розказ, казка, і там типу, щось потерялось, і от мені захотілося це читати. Зміст прочитаного кожен школяр записує у спеціальний щоденник, а це позитивно впливає не лише на пам'ять, але й на письмові навики учнів. Віта Зорич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин. На цьому ТЮЧСН це все. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі про спорт і погоду на завтра. Залишайтесь з нами.
питання. Далі спортивна редакція розкаже про те, чим жили наші спортсмени останні кілька днів. Днями у марокканському місті Касабланка завершився чемпіонат світу самбо серед ветеранів. На інший континент за медалями їздили три представники Черкаської області, і кожному з них вдалося повернутися з нагородами. Аркадій Конверцев та Олександр Костелєв з Кам'янки задовільнилися бронзовими медалями у вагових категоріях до 90 та 62 кілограмів. Також медаль привіз Микола Нечепуренко з Корсуня, який виступав у ваговій категорії до 82 кілограмів. Нещодавно відкрита в Черкасах унікальна стінка для скелелазання вже працює. Спортивний майданчик для альпіністів облаштований майже 20 трасами середньої складності. За кілька днів близько 30 любителів гострих відчуттів випробували свої сили на скелодромі. Серед першопрохідців штучних гір була і наша знімальна група. Заввишки стінка 10,5 метрів, завширшки – 8. Аби дістатися імпровізованої вершини, досвідченому спортсмену знадобиться 3-4 хвилини. Аматори штучний рельєф підкорюють значно довше і з чималими витратами енергії. Перед початком підйому новачкам проводять детальний інструктаж, як правильно себе поводити на висоті, куди ставити ноги, щоб потім не було дуже боляче. Дехто каже, що під час підйому не треба дивитися вниз. Альпіністи кажуть, навпаки, потрібно, аби помірно звикати до висоти. Черкаський скелодром відрізняється від тих, що є в інших містах. Головна особливість – матеріал. Він не із фанери, як більшість подібних спортмайданчиків, а зі скловолокна. Має він специфічний рельєф, подібний до природних скель. Одночасно займатися на стінці може більше 10 осіб. Володимир Буренко не перший рік займається альпінізмом. За його словами, скелелазання не лише допомагає тримати м'язи в тонусі, а й долати страхи. Ну, люди в першу чергу бояться висоти, вони починають лізти, і вони сковані якісь, бояться просто зробити якийсь рух, навіть найпростіший. Тобто тут бачить зацепка біля вухами, ну, наче руку підняв, доставив, все нормально. Але люди чогось бояться, висота для них, напевно, такий серйозний фактор. На рахунку Олени підкорені вершини України та Кавказу. Дівчина зауважує, у період, коли немає можливості виходити в гори, тренування на скеледромі – вдалий спосіб не втратити альпіністську спритність. На скеледромі пішла сюди, щоб підтягнути свою форму і могла я спокійно ходити в гору. В'ячеслав Полежайко, президент Черкаської обласної федерації альпінізму та скелелазання, зазначає, на скеледромі майже два десятка різних трас. Всі вони по-своєму складні. Завжди є вірогідність, що спортсмен зірветься, якщо не знайде вдалої опори. Сложність трас определяється углом наклону і розміром, і розположенням зацепок. Тобто може бути вертикальна стіночка, ну, дуже мілкі зацепи і, звісно, розположені далеко друг від друга, або дуже якось неудобно розположені. Через кілька тижнів після відкриття з бажаючих займатися на скеледромі сформували 4 групи, залежно від рівня фізпідготовки. У кожної з них свій тренер. Інструктори зауважують, для першого тренування потрібно мати комфортний одяг і взуття на 2 розміри менше для зручності при пересуванні. Юлія Порпленко, Олександр Таран, ЧСН Спорт. Тим часом провідні черкаські спортсмени взяли участь у всесвітній соціальній акції. Одна з відомих мереж фастфудів традиційно в листопаді проводить благодійну акцію, мета якої – зібрати кошти на медичне обладнання для дитячих лікарень. Завдяки цьому професії на один день змінили чемпіонка світу з гімнастики Ірина Краснянська та відразу 6 гравців черкаських мавп. День щастя – благодійна акція, яка вже 11-й рік поспіль охоплює весь світ. За час проведення заходу в Україні зібрано більше 10 мільйонів гривень. Кошти спрямовують на допомогу дитячим медичним закладам. За цьогорічні пожертвування придбають реанімаційне обладнання для надання невідкладної допомоги малечі. 2012 року організатори зібрали понад 2,5 мільйони благодійних коштів. По всій Україні до заходу долучаються зірки спорту та культурні діячі. Так, у Черкасах відвідувачів закладу харчування на касах зустрічали гравці черкаських мавп та чемпіонка світу зі спортивної гімнастики Ірина Краснянська. Я би готова, мабуть, кожен день тут стояти, щоб, тому що це благотворительність, ми допомагаємо дітям. І, чесне слово, треба більше доносити це нашим людям, тому що не всі ще звикли і як-то дуже так жадосно, може, так, до цього відноситься. Тому хотілося б, щоб люди були більш склонні до того, що ми все-таки допомагаємо дітям. Ці гроші йдуть іменно в допомогу дітям на дитячі лікарні. І на сьогодні у нас все. Любіть спорт. До зустрічі в цій же студії рівно за добу. Хай щастить!
на 15 листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме від 0 до 5 градусів тепла, у день – 3-8 градуси з позначкою «плюс». У Черкасах вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів, у день – 5-7 градусів тепла. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться, відносна вологість повітря коливатиметься. Буде хмарно з проясненнями, без опадів, вночі та вранці туман, вітер західний – 3-8 метрів за секунду. У найближчі дні погодні умови Черкащини визначатиме антициклон з центром над півднем України. Спостерігатиметься маловітряна, суха, помірно тепла з температурним фоном у межах та дещо вища кліматичної норми погода. У нічні та ранкові години температура повітря знижуватиметься до невеликих морозів, а у день буде підвищуватися до 3-8 градусів тепла. А за церковним календарем 15 листопада відзначається День пам'яті святих Акендина і Пегасія. У народі казали, Акендин розпалює стодолу, а Пегасій сонце гасить. Світловий день стає все коротшим. Якщо на Акендина небо заплаче, то зима м'якою буде, кажуть у народі. І з цього дня і до 20 листопада відбувається стійке промерзання ґрунту. Гарної вам погоди!